Я типа полыни по 25 гривен за 20 штук. Всім привіт! Сьогодні була закупка продуктів у Львові. Їздила на Шува, метро, АТБ, Близенько і Аврора. Так, на Шува я купила дві коробочки перепелиних яєць по 20 штук за 1,25 гривень. Айсберг 70 гривень за ось таку одну голову. До речі, овочів, фруктів було досить мало, і ціни приблизно, а іноді дорожчі, як в магазинах. Далі, по 80 гривень за кілограм. Ось такі помідори. Це найдешевші, там звичайні помідори. Були малинівка по 120. І чай також 120. Огірки були по 100. Хоча в магазині, до речі, 75 метрів диска, отака подовгувата за пучок 25 гривень, якщо кругла, то 20 гривень. Я взяла два пучка. Також на ринку взяла ось такої цибулі, 1,5 кілограма. Якщо за пучок ось такий брати, то 15 гривень пучок. Але так як я брала більше 1,5 кілограма, то мені віддали за 120 гривень кілограм. Там була капуста по 40 гривень, а тебе, до речі, також була капуста по 20 гривень. Молода капуста була по 80 на Шуваї. Цибуля. Цибулю отаку ріпчату я взяла в метро. Чому метро? Тому що в метро вона була по 9,90, тоді як на базарі вона була по 20 гривень.
Також метов я взяла дві кави, 80 арабіки і 20 робусти. 3 кілограма в пачечці. Якщо берете одну, то 1279 гривень за 3 кілограма. Якщо берете від двох, 1089. Від чотирьох пачок було по 980 гривень. Далі яблука. Яблука українські, такі невеличкі. Досить тверді яблука. По 9,90. Яблуко українське звається. Далі капуста по 21,90, більше 2 кг на 48,40. Напевно, капуста, верхні листочки зняти, вона досить тверда. Молода була дорожче, бо молода була по 80, щось типу цього. Пару кілограм ось такої картоплі. 8,90 у мене то було на 1800, ну, взяла 1860 грам на 16,55. Далі я була в Аврорі. Ось таких 5 пачок серветок, 10 штучок в пачці, 11 гривень. Шоколадка, скільки я зрозуміла, щось по типу Snickers. 9,90 була по акції. Склад, звичайний склад, 50 грам. Ось такі серветки, мікрофібри дуже приємні на дотик. Гарненькі. Коштували 19 гривень. Ось такі вони. Досить великі. Далі взяла килимок для сушіння посуду. Хтось прийшов. Для сушіння посуду. Там були менші в два рази. Вони були по 39 гривень. Я взяла більший. Також приблизно розміру як серветка. Він був по 59 гривень. В розкритому вигляді досить великий. Ось такий. Так, а тебе? Купила борошно. До речі, одне з останніх було ще одне по 75,90 5 кг. І взяла чай. Ось такий я вже брала декілька разів. Смачний дуже чай, 20 пакетиків. Шоколадний десерт. В близенько взяла помідори чаю, вони там були по 95 гривень за кілограм. Солодкі, хороші, не до речі, помідори. І також в близенько взяла сметану по акції 21% жирності, диканька, по 22 гривні за 400 грам. В Ашані взяла два таких перекуси по 19,90, тут 100 грам, наскільки я пам'ятаю. В близенько взяла масло, в нього було сьогодні по акції, 200 грам за 25 гривень. Ми його часто беремо, в Ашані воно вже по 36, в Мето я його взагалі не бачила, тут по 25, часто взяла 7 штучок. І молоко. Молоко, в принципі, подорожчало, як і всі інші продукти. Ми п'ємо молоко виключно з кавою, тому я беру відразу і ультрапастеризоване, і приблизно 15 пачок. Цього разу вийшло по 22 гривні взяти 900 грам молока,